Привіт усім телеглядачам програми «Рожеві окуляри». Мене звуть Сашко Коваленко. І сьогодні розкажу вам про дуже поважну та справді велику людину. Хоча це чоловік і поляк за походженням, та зробив дуже багато добрих справ для усього світу. Я вас заінтригував? Тоді відкрию таємницю. Це 264-й Папа Римський Іван Павло ІІ. Іван Павло ІІ – перший в історії папа-слов'янин, а також перший неіталієць із таким духовним титулом. Усіх його попередників в жилах текла саме італійська кров. На чолі католицької церкви Іван Павло ІІ пробув майже 27 років. За ці роки він встиг зробити дуже багато добра для усього світу. Справжнє ім'я цього папи – Кароль Юзеф Войтила. Хлопчик народився у маленькому містечку неподалік польського Кракова. Не повірите, але в дитинстві майбутній покровитель католицької церкви обожнював футбол, місцеві тістечка з кремом і театр. Юний Кароль навіть мріяв стати професійним актором, тому з 14 років проводив майже увесь свій вільний час у драматичному гуртку. Але він був не лише талановитим актором, але й режисером. Ще в юності він написав першу п'єсу під назвою «Кароль Дух». Любов до духовного проявилась тоді, коли хлопець став студентом Ягеллонського університету. І згодом він все-таки пішов за Божим покликом. Життя юнака було нелегке. Робота на хімічному заводі, смерть батька, а потім і нещасний випадок. Його збила машина. Та попри усі ці негаразди, хлопець не розчаровувався, а продовжував вдосконалювати свої знання. Спочатку в Домініканському міжнародному коледжі в Римі, а потім і в Швейцарії та Бельгії. Іван Павло ІІ здобув ступінь доктора морального богослов'я. Усі здобуті знання він не хотів тримати у собі, тому ділився ними з молодими студентами. Кароль Войтила викладав суспільну етику. А вже через кілька років, за призначенням папи Пія XII, Кароль стає єпископом Кракова. Трохи пізніше його призначають архієпископом і митрополитом. Через 10 років Кароля Юзефа Войтилу обрали 264-м папою римським під іменем Івана Павла ІІ. 58-літній папа був у прекрасній фізичній формі, мав багато свіжих ідей і задумів. Правління Івана Павла ІІ було не зовсім таким, як у його попередників. Він написав дуже багато праць для вірян, а також дуже багато подорожував. Голова церкви відвідав майже усі країни, де є католики. Словом, об'їздив півсвіту. Уявіть собі, він здійснив понад 200 подорожей, з них 104 закордонні. У своєму не зовсім молодому віці папа подолав шлях в 1 167 000 кілометрів. Це більш ніж у 3 рази перевищує відстань від Землі до Місяця. Зрозуміло, що така активна діяльність отця не всім була до вподоби, тому у 1981 році на площі Святого Петра у папу стріляли. Це був член турецького угрупування «Сірі вовки». На щастя, куля не зачепила життєво важливих органів. У 2001 році Іван Павло ІІ приїжджав в Україну. З офіційним візитом відвідав Київ та Львів. Це була справді визначна подія. Щоб хоч краєчком ока побачити папу та почути його проповіді, прийшли сотні тисяч людей. Іван Павло ІІ – вражаюча особистість. Не дивно, що коли глава церкви помер, то його проводжали аж 300 тисяч християн, а 2 мільярди глядачів стежили за церемонією у прямому ефірі.
У 2011 році на численні прохання вірян наступний папа Бенедикт XVI зачислив Івана Павла II до лику блажених, а через 2 роки комісія Ватикану визнала його святим. Ось таке насичене життя прожив герой мого сюжету Іван Павло II. Він говорив: «Ніколи, ніколи не втрачайте надії, не майте сумнівів, ніколи не втомлюйтесь і не сумуйте, не бійтесь». А на цьому все. Сюжет для вас підготував Сашко Коваленко. Побачимось!